Вітаємо на каналі компанії Good Food, виробника професійного обладнання для кафе та ресторанів. Сьогодні демонструємо хід сезону, а саме вафельниця Good Food WB1HK. Чому саме хід, запитаєте мене? Та тому, що в Україні саме гонконгські вафлі набирають оберти популярності серед фастфуду. Як зрозуміло з назви, форма цих вафель походить з Гонконгу, як місцева адаптація європейського рецепту вафель. І саме у цій новій формі криється популярність вафель. Адже у бульбашки всередині вафлі можна додавати будь-яку начинку, перетворивши вафлі не лише на десерт, а й на основну страву. В Україні існують заклади, які спеціалізуються саме на гонконгських вафлях, де в меню 50 і більше різновидів пухирчастих вафель з начинками з м'яса, сиру, овочів та фруктів. Тож увага! Вафельниця Good Food – це справжня знахідка для тих, хто планує відкрити невеликий заклад чи хоче просто розширити асортимент фастфуд-смаколиків. Модель цієї вафельниці не займає багато місця. Її габарити 225 на 420 мм, висота 290 мм, вага 6 кг. Модель однопостова, встановлюється на столі. Резинові ніжки запобігають ковзанню. Міцний корпус із харчової нержавіючої сталі, легко очищується після приготування. Він не боїться подряпин та корозії. Робоча поверхня вафельниці вкрита антипригарним покриттям. На панелі управління розташована кнопка вмикання та регулятори температури і таймер. Температура приготування задається у діапазоні до 250 градусів, а таймер приготування розрахований на 5 хвилин. Час приготування тіста вафля за класичним рецептом буде займати приблизно 3 хвилини, тому що потужність тену 1,4 кВт дозволяє швидко нагрітися обом половинам робочої поверхні. Вафельниця працює від звичайної електромережі, тож вам знадобиться напруга 220 вольт. На цьому все. Будемо раді відповісти вам на будь-які запитання у соцмережах або за телефонами, вказаними на екрані та під відео.